Окупанти не віддають дружині тіло вбитого Набіра Хімова. Окупаційний слідчий комітет Криму відмовив на письмові запити адвоката Сухіби Бурханової щодо екстрадиції тіла її чоловіка Набіра Хімова, оскільки він буцімто й досі перебуває під слідством. Про це повідомляє Кримська Солідарність. У відмові йдеться, що тіло, мовляв, ще на експертизі, яка триває зазвичай місяць, а іноді подовжується до 2 місяців. Раніше в окупаційному слідчому комітеті обіцяли віддати тіло Набіра Хімова впродовж кількох днів, але знайомі родини вважають, що силовики приховують тортури. Если тело дадут, это все будет видно, что с ним сделали. Оказывали он сопротивление, или же его над ним, грубо говоря, принимали насильственные действия, применяли. Только в этом я вижу причину. А так, если бы они только застрелили бы его, их версия как бы готова, они были, знаете, хоронить своего, сказали бы. А так на теле много есть свидетельств их деятельности. Громадянина Узбекистану Набіра Хімова ФСБівці застрелили за буцімто опір силовикам в селі Дубки під Сімферополем 11 травня. Його дружину Сухібу Бурханову постановили видворити до Узбекистану, а 2 їх неповнолітніх дітей силовики досі шукають.